Колись маман студенткою була. Був у них такий випадок. Слухайте, іспит. Всі взяли білети, сидять, пишуть, готуються. Викладач сидить і чогось ручкою стукає по столу. Проходить якийсь час. Маман і ще дві студентки встають і підходять до викладача з далековками. Той їм ставить відмінно. І вони йдуть. Виявилося, що він азбукою Морзе настукував. «Хто хоче п'ятірки, підходьте з заліковками». Маман моя швидко зметикувала і потягнула за собою ще двох своїх подружань. І не прогадали. А ще був ось такий випадок. В універі був лектор з прізвищем Баран. І у нього така фішка. Старшокурсники розповідали. Коли він перший раз приходив на лекцію, його перші слова «Я Баран». І хто після цього починає сміятися, той його ворог довічно і більше трояки не бачити. Так ось, бачить перший курс. Він заходить і каже: «Я Баран». Вся аудиторія спокійна, і тільки один тип починає дико і ржати, падає на підлогу і катається. Лектор підходить, одягає окуляри і так суворо: «Прізвище». Той піднімається і цілком серйозно говорить: «Козел». Життя студентів веселе і непередбачуване. Студентські роки незабутні. А які у вас спогади про навчання? Поділіться в коментарях.